9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Трьох українських військових поранено на сході країни. Минулої доби російські найманці здійснили 5 обстрілів. Неподалік Донецька випустили 40 мін по українських укріпленнях у районі шахти Бутівка. Із мінометів били і по Кам'янці. На Приазов'ї бойовики з гранатометів обстріляли позиції біля Водяного. Зайцева атакували зі стрілецької зброї. До українського в'язня Станіслава Клиха, якого Росія тримає у заручниках, допустили адвоката. Про це повідомила російська правозахисниця Тетяна Щур. Адвокат після відвідин запевнив, що стан його підзахисного загалом задовільний. Однак Станіслав має проблеми зі здоров'ям, зокрема психічним, а на його тілі сліди тортур. Нагадаю, у 2016-му Станіслава Клиха засудили до 20 років позбавлення волі за те, що нібито воював проти російських загарбників у Чечні. Українця утримують у в'язниці у Челябинській області. У ДТП загинув український волонтер Леонід Краснопольський. Аварія сталася напередодні. У Дніпрі чоловік був за кермом і саме розвертався, коли його автомобіль протаранила інша машина. Обставини пригоди зараз з'ясовує поліція. Леонід Краснопольський раніше жив у Донецьку і був дизайнером одягу. Допомагав українській армії, зокрема, шив одяг, наплічники та бронежилети для бійців. Хуртовини повертаються. На Україну сунуть снігопади, штормові вітри і морози подекуди до мінус 11. Негода рухається із заходу. Там досі залишаються без електрики більше сотні населених пунктів. Рух на дорогах зупинявся через замети. Як боролися з наслідками стихії на Закарпатті, Львівщині та Рівненщині – у наступному сюжеті. Через сильні снігопади в горах Закарпатської області на дорогах утворилися довжелезні затори. Рятувальникам довелося витягати вантажівки з заметів. На Львівщині за добу випала майже місячна норма опадів. Без електрики залишилися 330 міст і сіл. А на кордоні з Закарпаттям утворились величезні затори. Великогабаритну техніку довелося евакуювати трьом бригадам рятувальників. Було здійснено евакуацію і буксирування 48 одиниць великовантажних автотранспортних засобів. Також здійснювалася координація мобільною оперативною групою головного управління всіх сил і засобів і служб, які були задіяні до проведення рятувальної операції. На Рівненщині снігопад встиг накоїти чимало біди. Повалив дерева, обірвав лінії електропередач, у кветах позастрягали автівки. Рятувальниками спільно з працівниками патрульної поліції та дорожніми службами було надано допомогу 63 громадянам. Було витягнуто з кюветів або відбуксировано 29 одиниць автотранспортної техніки, серед яких 24 вантажівки, 4 легковика та один мікроавтобус. Наслідки поступово ліквідовують. У Рівному шляховики добу працювали практично без перерв. Складні погодні умови, то й робота складна. Але ми залучили всю наявну техніку, яка була в нашому підприємстві, залучили тракторну техніку житлових підприємств і комунальних. Без електрики в області залишилось понад 70 населених пунктів. Енергетики намагаються якнайшвидше відновити електропостачання. По області було знеструменими 72 населених пункти. Ускладнений доїзд, переметені дороги, багато ліній електропередач знаходяться у полі. Синоптики кажуть, це все наслідки італійського циклону. Він зачепить західні, центральні та північні області і до середи вже покине Україну. Ольга Клюєва, Марина Коваль, Галина Якушка, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер. У школах і дитсадках Мукачевого, Кременчука та Миколаєва сьогодні оголошено тижневий карантин через грип та ГРВІ. Раніше навчання скасовували у школах Вінниці та Житомира, а також у багатьох райцентрах по всій країні. Загалом за минулий тиждень вірусні інфекції в Україні підхопили майже 160 тисяч людей, що типово для зими. Смертей від ускладнень не зафіксовано. У Черкасах бракує машин швидкої допомоги. Автівок майже вдвічі менше від потреби, але й ті вже не витримують навантаження. Медики не раз просили владу звернути увагу на проблему, проте виникла колізія. Станція хоч обслуговує місто, утім, уже четвертий рік підпорядковується області. Хто може допомогти медикам, намагалися з'ясувати наші кореспонденти. 83 роки жінка, болить серце, трудно дихати. Таких викликів диспетчери Черкаської станції швидкої допомоги приймають близько 300 на добу. А в період піку захворюваності на ГРВІ кількість виїздів сягає до 500. Жартома працівники невідкладної допомоги навіть називають себе спринтерами. Але якщо в людей між змінами є змога перепочити, то техніка працює безперервно. Після кожного виїзду Василь обов'язково оглядає свій автомобіль. Машина хоч і нова, але пробіг дається в знаки. 163 тисячі оце. 163 тисячі за два роки. Ну, розклад такий, чоловік віддихає, автомобіль не віддихає.
Сіли і поїхали. З необхідних 28 карет швидкої допомоги в місті працює лише 18. Та й ті ледь не через день стають на ремонт. Нестача машин – це півбіди, каже керівник. Приміщення станції буквально сипеться на очах. Видно ж. Ну от в таких умовах приходиться бригадам чекати виклику. Ну, хороші, класні. Євроремонт. 4 роки тому Черкаська станція швидкої допомоги перейшла у підпорядкування обласного центру екстреної медичної допомоги. Але тільки люди й техніка. Старе приміщення медики досі орендують у міста за 15 тисяч гривень на рік. Керівник центру запевняє, не раз просили чиновників на умовах співфінансування з областю оновити автопарк станції і зробити ремонт, адже працюють переважно з містянами. Торік черкаси виділили 400 тисяч гривень на заміну вікон і водогону. Я не можу сказати, справедливо чи ні. З точки зору розуму – ні. З точки зору бюджету – можливо. Цього тижня міська влада таки почула медиків. На черговій сесії міськради депутати майже одноголосно проголосували за виділення грошей на ремонт приміщення станції і закупівлю карет швидкої допомоги. Воно розглядається в кожній комісії, виноситься на сесію. І тоді можна чітко сказати – купуємо 2 машини, купуємо 4 машини. Утім, на тій самій сесії депутати проголосували за звернення до Верховної Ради про саморозпуск міськради. І, можливо, що затверджувати кошторис Черкаської станції швидкої допомоги невдовзі буде нікому. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. Скільки віників потрібно, щоб підтримувати чистоту в місті? У невеликому курортному Трускавці на Львівщині вирішили, що дуже багато. І закупили мітел на 100 тисяч гривень. А мої колеги перевірили, по скільки ж їх видали кожному двірникові. 5 тисяч березових віників. Саме такої кількості, за підрахунками чиновників, має вистачити на рік. Тобто цьогоріч щодня трускавецьким двірникам видаватимуть 14 мітел. Перевіряємо, скільки двірників метуть такими віниками вулиці міста. Минає 5 хвилин і на одній з вулиць зустрічаємо Володимира. Двірником працює місяць і за цей час отримав уже 2-й віник. Каже, вони справді швидко стираються. Неякісне діється саме першу чергу. Ага. Не стільки це, воно стирається, бо знаєте, от зараз його отако мітани, я вибачаюся. Це, ну воно, знаєте, це, але самі джоти неякісні, самі джоти треба. Добрий день. Добрий день. На сусідній вулиці прибирає батько Володимира Олег, двірник з 5-річним стажем. Йому видали віник кілька тижнів тому. Підраховує, щоб якісно прибирати вулиці, йому знадобиться 15 віників на місяць. А ви знаєте, що вам зараз закупили на той рік 5 тисяч віників? То багато чи мало? На весь рік? 20, порахуйте, 21 чоловік. 20 чоловік, хай буде грубо 15 мітел в місяць. То маєте скільки? 300. Так? 300 на 12. Повністю вистачає. Ще має бути запас. Як більше мітел, я певно, що легше. Я не буду економити її. Скільки віників на місяць видаватимуть місцевим двірникам і де мають намір зберігати 5 тисяч одиниць інвентарю? Із цими питаннями йдемо до директора комунального підприємства, яке опікується закупівлями. Тут нам не раді. Вийдіть, будь ласка. Звідки з коридору? Ви маєте право? А що ви мою журналістку закрили? Телефонуйте директору. Телефоном директор комунального підприємства з нами спілкуватися також не захотів. У віниках все ясно, що там буду вам пояснювати. Вирушаємо до мера. Така кількість закуплених віників викликає у нього подив. Дії підлеглих пояснює по-своєму. Там хіба 5 тисяч? Там, по-моєму, 5 тисяч. Він буде купляти по 100 віників. Він може купити 400 віників за рік. А може купити 1000 віників, може 2000. Це залежно від того, по потребі. Зношуються. От у нас ж немає складів на таку кількість віників. Самі ж двірники з нетерпінням чекають поновлення інвентарю. Щітка – це супер би було. Це елегантно, це би було супер. Берези псуємо. То що з берези йде, людина вирізає. У Трускавецькій міськраді також кажуть, міняти березові віники на нові пластикові найближчий рік не збираються. Цими, мовляв, прибирати екологічніше. Катерина Сирюкова, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львівська область.
Врятувати від рятівників. На Хмельниччині волонтери виявили приватний зоокуточок, в якому ведмедів тримають у жахливих умовах. Власник стверджує, що раніше тваринам було ще гірше, і він буквально врятував їх від смерті. Але активісти переконані, мотиви у чоловіка геть інші. Які, з'ясовували наші кореспонденти. Ведмедиця Даша ще рік тому виступала на арені пересувного цирку. Коли утримувати її стало проблематично, дресирувальник віддав тварину до приватного зоокуточка. Відтоді ведмедиця живе тут, але клітка настільки мала, що звір може лише стояти або лежати. Власники зоокуточка кажуть, раніше тваринам жилося ще гірше. Де раніше всі були, коли ми за свою зарплату, за пенсію тягнемо це все? Де раніше всі були? Нікому не треба. А коли син став сказатися, то всі з'явилися. Ми ж не забрали їх з природи. Ми забираємо у людей, які здіваються над ними. Сергій Пальохін в зоокуточку за головного. Він згоден, що для тварин тут створені не найкращі умови, але вважає, що це не головне. Всі, хто утримує хижих тварин, вони несуть відповідальність за безпеку для людей. Потім вже йде утримання. Бо якщо тварину зараз посадити в маленьку якусь, я б міг би зробити скажімо, там, з дерева чи з маленьких проточків, ну не дай Бог, тварина вирветься на волю. Утім, про безпеку у цьому зоопарку говорити складно. Подвійних захисних ґрат немає. Зайти на територію також не проблема. Волонтери підозрюють, що тваринами тут просто торгують. Левенят, він нам хотів віддати просто левенят. А потім? Він нам, як ми приїхали, він сказав, що він комусь там їх продає за 3 тисячі доларів одного. Пропонував нам купити ведмедя також за 10 тисяч гривень одного, щоб ми могли їх перевести в кращі умови в реабілітаційний центр «Синевір». Скаргу волонтери передали до обласної екоінспекції. Після перевірки там підтвердили, умови, у яких тримають бурих ведмедів, не відповідають вимогам закону. Площа утримання на одного ведмедя має бути не менше, ніж 30 квадратних метрів вольєр з висотою не менше 3 метрів, з протічною водою, з захисним із захисною спорудою від дощу та снігу, чого ми не побачили в даному місці. Держекоінспекція склала 4 протоколи про порушення. Суб'єктам господарювання не надано документи, які підтверджують законність набуття цих диких тварин. Це перше питання. Це фундаментальне питання, від якого всі інші питання походять. Друге питання – це невідповідність умов утримання диких тварин. Вони є всі судові, тому нами ці протоколи спрямовані до суду. Уже найближчим часом Хмельницький міськсуд вирішить подальшу долю диких тварин. А поліція вже почала перевірку господарської діяльності зоокуточка. Катерина Сривкова, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини телеканал Інтер. Хмельницька область. В американському штаті Південна Кароліна зіткнулися пасажирські і вантажні потяги. Загинули машиніст і кондуктор. Більш як 100 людей поранені. Усіх доправили до місцевої лікарні. Загалом у поїзді, який прямував із Нью-Йорка до Майамі, їхали близько 1,5 пасажирів. Як виявилося, він мав рухатися іншою колією. Наслідок аварії обидва потяги зійшли з рейок. Із локомотива також витекло пальне, але загрози довкіллю немає. Масштабні протести на вулицях Афін. Десятки тисяч демонстрантів вимагають, аби сусідня Македонія змінила назву, бо таку ж має одна з грецьких провінцій. Греки вважають, що македонці її вкрали. Саме тому Афіни блокують діалог Македонії стосовно вступу до НАТО та ЄС. І ще 700 греків вийшли на протести з протилежними гаслами, закликаючи до єдності на Балканах. Поліції довелося розбороняти сторони, використовуючи сльозогінний газ і світлошумові гранати. У Ріо-де-Жанейро відбулася репетиція карнавалу. Він стартує вже цієї п'ятниці і триватиме 40 днів. У танцювальному дійстві щороку беруть участь десятки шкіл самби. Подивитися на репетицію до самбодрому прийшло чимало глядачів. Кажуть, не можуть дочекатися початку карнавалу. Утім, дехто лишився невдоволеним, бо не всі учасники могли взяти участь у репетиції через брак грошей. Бідніші школи, звісно, тренуються нині у себе в кварталі. Шкода, що їх зараз тут немає, адже це була б гарна можливість для глядачів більше роззнайомитися та вивчити їхні пісні до початку карнавалу. Офіційне відкриття зимової олімпіади у Південній Кореї вже у п'ятницю. Тож олімпійські містечка Пхьончхан та Каннин уже приймають гостей. Позаду виснажливі місяці підготовки. Чим порадують глядачів та атлетів організатори? Дивіться далі.
Південна Корея напоготові. 4 дні до зимової олімпіади в Пхьончхані. До новозбудованих апартаментів олімпійських містечок прибувають спортсмени. Загалом у Пхьончхані та Каннині поблизу житимуть 7 тисяч гостей та учасників олімпіади. Спеціально для них в обох містах звели 17 багатоповерхівок, а з ними і спортзали та кімнати для відпочинку. Я так давно чекав цієї олімпіади, тож дуже щасливий, що вона відбудеться вже так скоро. Місцеві докладають багато зусиль, щоб усе пройшло вдало. Зимової олімпіади в Південній Кореї побудували 6 майданчиків і ще стільки ж осучаснили. Проте центральний стадіон «Олімпік Плаза» без даху та опалення, що викликало занепокоєння багатьох відвідувачів. Організатори обіцяють, під час змагань роздаватимуть глядачам ковдри, а між рядами поставлять обігрівачі. Ще місяць тому вони заявляли, допрацьовують останні штрихи. Звичайно, ми готові. Ми вже півроку як готові до олімпіади. Крім цього, із Сеула до міста Каннин, де розташоване одне із олімпійських селищ, проклали нову лінію на швидкої залізниці. Потяги забиратимуть гостей прямо від терміналів столичного аеропорту. Дорога займе лише 2 години. За помічників під час олімпійських ігор слугуватимуть 85 видів роботів. Вони, приміром, приноситимуть напої, робитимуть оголошення, прибиратимуть. Один з них навіть братиме участь у лижних перегонах, а інший уже удостоївся честі нести олімпійський вогонь. Загалом на підготовку до олімпіади в Південній Кореї витратили понад 12,5 мільярдів доларів. Змагання триватимуть з 9 до 25 лютого. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». Щорічну сільську олімпіаду провели у індійському штаті Панджаб. Унікальні змагання влаштовують уже 85 років. В останній день відбулися перегони на слонах. Крім того, глядачам показали акробатичні трюки на мотоциклах і політ на мотодельтаплані. Загалом індійська олімпіада налічує близько півсотні дисциплін. Є й доволі дивні. Приміром, протягти мотоцикл, тримаючи зубами за мотузку, без допомоги рук пронести плуг заважки 60 кіло. Чи витримати на собі вагу авто. За словами організаторів, усе це допомагає передавати давні традиції. Традиції молодому поколінню. Ну, а в Іспанії вже уп'яте відбулися так звані вітряні ігри. Спортсмени мали продемонструвати своє вміння триматися в аеротрубі. Там штучно підтримують умови, як під час вільного падіння. Цього разу у 8 різних категоріях змагалися зо 200 скайдайверів з усього світу. Організатори кажуть, хочуть зробити вітряний вид спорту олімпійським уже до ігор 2020 у Парижі. Це були важкі змагання. Сюди з'їхалися найкращі атлети з усього світу. Все залежало від частки секунди. Я не сподівався, що стану першим. Не знаю, чи то завдяки тренуванням, чи просто пощастило. Хай там як, а я супер щасливий. І наступного разу хочу знову спробувати свої сили. Більше новин у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.